Не перелічувати здобутки, а аналізувати недоліки і працювати над їх усуненням, закликав своїх підлеглих голова Галицької районної державної адміністрації Григорій Івасишин під час засідання чергової колегії, на якій розглядали підсумки виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку і бюджету району за 9 місяців поточного року. Тож розмова була гострою, але конструктивною. Попри зростання багатьох показників соціально-економічного розвитку порівнянні з аналогічним періодом минулого року, проблемних питань теж не бракувало. Одне з них – залучення іноземних інвестицій, через відсутність яких було піддано критиці районне управління економіки. Треба практично трошки працювати, з головами більш тісніше сільських рад надавати допомогу. І гранти шукати. Є проекти про все. А далі що? Питання, що ж далі, можна було повторити, і коли мова зайшла про стан доріг, воно виявилося риторичним не лише для очільниці управління економіки, але й для заступника директора облавтодору Михайла Вовчика, який лише констатував усім відомі факти. Стан доріг у вашому районі такий, як і в всій області. І в цілому державі. Є деякі дороги гірші, деякі кращі, але... Хто кого і за що повинен вибачити, з'ясувати не вдалося, оскільки газдою на дорогах є служба автомобільних доріг, представника якої на колегії традиційно не було. Тож заступнику головного облавтодорівця залишалося хіба що бідкатися на відсутність фінансування і уникати будь-яких обіцянок. Щось вам обіцяти, що ми зараз будемо покращувати, я не можу. Залишається сподіватися, що принаймні взимку автодорівці не допустять перетворення доріг у ковзанки. Переймалися члени колегії і питанням подолання заборгованості заробітної плати та випадками виплати зарплати нижче мінімальної. Якщо взяти по виплаті мінімальної заробітної плати, то на даний час ми маємо 71 підприємці, які виплачують зарплату менше мінімальної. Що якщо взяти по фізичних, то питання зрушили, з юридичними трошки важче, але в цьому плані ми будемо працювати. Тут є ще над чим працювати. Є над чим працювати і у питанні ефективного використання в районі земель сільськогосподарського призначення. І не лише відповідним районним структурам, але й земельним комісіям сільських рад. Будь ласка, місяць активізуємо роботу цих комісій. Активізуємо роботу цих комісій. Щось робимо з тою землею, яка в індивідуальному секторі простоює. Хтось може хоче віддати комусь, переписати державі на сільську раду. Рух має бути. Найбільш оптимістичним був звіт про підсумки організованого відпочинку та оздоровлення дітей під час літніх канікул. Зроблено чимало, тепер головне – підготуватися до наступного літа і не забувати протягом року про дітей, які потребують турботи за станом здоров'я. З усіх розглянутих на колегії питань було прийнято конкретні рішення та сформульовано рекомендації відповідним службам.